Творча здибанка, 15 мисткинь Коломийської об'єднаної територіальної громади влаштували виставку своїх робіт. Багато з них зі своїми творчими здобутками вийшли в люди вперше. Інші теж раділи мистецькій зустрічі, бо кажуть, що за час карантину скучили за творчими заходами. Сталановитими коломиянками спілкувалася наша знімальна група. Уляна Козак почала малювати, коли їй виповнилося 50. До цього, каже, жодного разу пензля не брала до рук. Я зрозуміла, що я хочу щось спробувати. Психологиня за фахом каже, її картини незвичні, бо на полотні вимальовує шлях свого духовного росту, пізнання себе та пізнання світу. Це такий глибокий потік, який виливається навіть в різних картинах, в різних стилях. Я випробовую все і розумію, що можливо все насправді. Тосі Уляна Козак ніде не демонструвала свої роботи публічно. Моя ціль була прийти сюди і сказати, що реально все. І немає, чи тобі 20, чи тобі 50, чи тобі 60, 70. Можна пробувати все, бо той творчий потенціал, він у нас є. Просто треба дати йому місце, треба дозволити собі його застосовувати. Уляна Козак – учасниця творчої здибанки. Це мистецький захід, який об'єднав 15 активних жінок, мисткинь, які мають цікаві заняття, розповідає співорганізаторка заходу Ольга Король. Набралися сміливості і вийшли сюди показати, чим вони займаються, проявити якось себе. Творчу здибанку у мистецькому центрі «Світовид» організатори позиціонують як виставку-презентацію. Щоб більше людей побачило, що вони щось роблять і що вони роблять, тому що кожна унікальна, коли зустрічаються творчі, взагалі якісь активні жінки, вони починають спілкуватися, у них появляються нові ідеї. Оце основне. Учасники зустрічі демонстрували відвідувачам свої вироби, а це шиття, в'язання, як на спицях, так і на пальцях, гачкування, різнопланові картини, навіть із застосуванням цифрових технологій, ікони, найрізноманітніші жіночі прикраси та аксесуари. А Ольга Король показала, як зі старих речей можна створити витвір мистецтва. Найбільше, що я люблю, це з якихось старих речей зробити щось нове. Тобто взяти якусь стару валізу, пляшку чи ще щось і зробити її такою, щоб вона була цікавою, дивилася в інтер'єрі. Ще жінка займається скрабукінгом, створює унікальні альбоми не лише для фотографій, але й для цінних листівок, записок чи дрібних речей. Це підписати там також можна і передати якби наступні на покоління таку якусь свою історію, свою пам'ять. Та й це ще не всі захоплення Ольги Король. Жінка також шиє ляльки Тільди. Текстильна лялька певної форми. Я стараюся якось їх зробити, щоб стрій відповідав нашому. Співорганізаторка творчої зустрічі Олена Бойцен презентувала на мистецькому заході бренд «Файна Тайстра». Це етношопери, бананки ручної роботи із вишивкою, а ще сумочки, оздоблені стрічками. Вона із однодумцями займається такою справою лише 5 місяців. Каже, приємно, що є попит на такі речі. Досить багато зацікавлених, тому що це є ручна робота, і воно народне, і зараз етно і фолк, воно популярне. Виготовляє Олена Бойцен як у торбинки. Каже, відрадно, що поступово люди починають відмовлятися від поліетилену і користуватися тканинними торбами. Це заміна поліетилену, по факту. Я би хотіла, щоб це була перша необхідність. Це свідоме споживання, і це дуже важливо насправді, тому що все-все запаковане, ти розгружаєш, і в тебе половина сміттєвого баку просто в поліетиленові кульки. Але щоб замінити, от, власне, краще багаторазово. Олена Бойцен каже, така творча здибанка у Коломиї вперше, але точно не остання, бо це нагода відкривати нові творчі імена і, найголовніше, спілкуватися митцям між собою. Дуже важливо показувати свої роботи не тільки в соцмережах. Коли ти виходиш в люди, то є можливість презентувати себе як майстра більшій аудиторії. Я думаю, що це перший крок на зустріч якомусь майбутньому гарному і світлому. Цікаво, що на творчій здибанці працювала навіть візажистка, аби учасники зустрічі та відвідувачі заходу мали нагоду стати красивішими. Марина Максимів, Уляна Мокринчук, Сергій Угрин. Події НТК.